В цьому році ми плануємо змінити дещо схему збирання побутового сміття в місті Криворозі та забезпечивши за рахунок коштів міського бюджету, придбавши 428 контейнерів для збирання побутового сміття для бюджетної сфери нашого міста. Це зазвичай це школи, дитячі садочки та інші заклади. Чому? Тому що дуже багато сміття, яке утворюється на цих територіях, опалого сміття, листя, трави та інше, яке складується або зноситься на територію прибудинкової території або в місцях, де знаходяться, де працюють управителі житлових будинків.